кабінетами здачі крові до 10 охочих стати донорами. Тут переважно чоловіки. За 14 днів війни пан Володимир сідає в це крісло вже вдруге. Його кров, каже, на вагу золота, бо вона рідкісна. Четверта мінус. Сам прийшов, як тільки 24-го я прийшов, записався. Вчора зателефонували, сьогодні за 5 прийшов. На сусідньому кріслі моститься лучанин Руслан. У нього третя мінус. Я вже, напевно, десь сьомий раз здаю. По різним потребам. Надіюся, що це комусь пригодиться. Очільник Волинського обласного центру служби крові каже, з оголошенням в Україні воєнного стану, аби сісти у ці крісла донорів, були довжелезні черги людей. Люди майже цілодобово сюди приходили, вони всі свідомо на це звернулись. У мене телефон був червоний, і всі хотіли здати кров, допомогти нашим військовослужбовцям. У медзакладі певнять, компонентів крові, еритроцитної маси і плазми цього всього нині вдосталь. Більше того, різними групами крові забезпечений кожен лікувальний заклад області. Групи як резус плюс, так і резус мінус хватає в достатній кількості. Ми, можна сказати, функціонуємо як для заготівлі, як переробки, як такий маленький завод. У випадку, якщо якоїсь групи крові забракне, каже директор, у медзакладі є перелік усіх донорів. Десь 2-3 тисячі донорів у нас записаних є. І при екстреній ситуації ми до них телефонуємо, вони зразу приходять. Із введенням в Україні воєнного стану усім центрам крові дозволили ділитися своїми запасами із областями, де їх бракує. Поки, кажуть, в медзакладі ніхто не звертався. Утім, якщо така потреба буде, запасів крові на Волині вдосталь, аби допомогти областям, де їх не вистачає, чи там, де їх цинічно знищив окупант. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12-й канал.